как только лето придет, мы сядем все в самолет, заправим полный бак. Другий чемпіонат світу з Годзюрю карате і Кубок світу з карате Кобудо вперше пройшли в Україні. Масштабні змагання прийняв спортивний комплекс Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого Фонтану. Організаторами виступили Всесвітня федерація Годзюрю карате та Національна федерація Джундокан України. Большое событие для Украины, для Одессы, для Международного гуманитарного университета, что мы принимаем чемпионат мира. Я очень горжусь тем, что наша материальная база соответствует тем мировым стандартам, которые установлены. Мы проводим и чемпионаты Европы, и чемпионаты Украины, и чемпионаты мира по разным видам спорта. Вы знаете, очень важно, что мы, украинцы, принимаем и развиваем такой вид спорта, как карате. Это классика. Вот сегодня принимают участие спортсмены из 17 стран. Это и Индия, и Япония, это и Бельгия, и Азербайджан, да и многие-многие другие страны, в которых развит этот вид спорта. С появою спорткомплексу «Університет» Одеса ще більше зміцнила свій статус спортивної столиці України. Сьогодні це найсучасніший спортивний комплекс, який є улюбленим майданчиком не тільки для одеситів, але й спортсменів з інших міст і країн. Эта площадка – излюбленное место для всех спортсменов не только Одессы, но и Украины. Место хорошее. А если бы мы не построили этот спортивный комплекс, здесь бы стоял 8-секционный жилой комплекс. Вот мы пошли по пути развития спорта. Спорт – это стратегическая задача любого государства. Very pleasant tournament with good level, both athletic and both refereeing level. And also the organization. We have about, I think, 18 nations, which is quite reasonable, because today there are many tournaments, many open tournaments, and so teams have to split themselves into several parts of the world. I think it's a very good experience for us, who came from abroad, but surely also for the city of Odessa. Спеціально до чемпіонату та Кубку світу Федерація Джундокан карате України випустила пам'ятні медалі, які на урочистому відкритті вручили почесним гостям і суддям турніру. Цією нагородою був відзначений також народний депутат України Сергій Ківалов. В первую очередь, конечно, нужно выразить огромное спасибо Сергею Васильевичу Кивалову за то, что он не только вкладывает, говорится, свои знания, свои труды в развитие молодежи, студенческого спорта в нашей стране, особенно в городе Одессе. Вот. Это уникальный, прекрасный спортивный комплекс, который находится на берегу моря, поэтому огромное спасибо, все, что я могу сказать. У змаганнях взяли участь 700 спортсменів з 17 країн. Своїх чемпіонів представляли Італія, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Угорщина, Литва, Латвія, Грузія, Молдова, Татарстан, Білорусь, Азербайджан, Вірменія. Були також спортсмени з Індії, Південно-Африканської Республіки і Японії. Вікові категорії – діти з 8 років, кадети, юніори, дорослі та ветерани. Усі почесні гості відзначили високий рівень організації змагань та умови, створені у спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету. Но это гокей китемас, хайдерс, китемо икони дес, но Куши сан то сириай ни натте, тотемо ёкатта то моттемас. For athletes, I see good athletes, I see more enthusiasm, a lot of child, he want seriously make good karate, good sport and other props, Kobudo sport and Irikumi. I see good things. У минулому році на першому чемпіонаті світу, який проходив у Румунії в Бухаресті, Україна посіла перше загальнокомандне місце і отримала право прийняти у себе чемпіонат світу. Крім того, на чемпіонаті Європи в Португалії українські спортсмени зайняли друге загальнокомандне місце. Організатори вибрали Одесу, бо це спортивний центр України, центр розвитку годзюрю карате, і саме в нашому місті знаходиться Федерація Джундокан України. Безпосередньо місцем проведення змагань був обраний спорткомплекс МГУ, так як це найкраща спортивна база, здатна вмістити таку велику кількість спортсменів та глядачів одночасно. Зал доволі дуже хороший, комфортабельний.
Ну, море, конечно, Одесса есть Одесса. Ребята хорошие, приехали подготовленные. В этот раз много стран приехало разных. Довольно было интересно смотреть за их поединками. Ну, как говорят, побеждает сильнейший. Національна збірна України налічує понад 150 спортсменів. В команді 60% – одесити. Для того, щоб потрапити на даний чемпіонат, українські спортсмени пройшли серйозний відбір – обласні змагання, чемпіонат та Кубок України. І за результатами призери потрапили в національну збірну. Серед призерів чемпіонату світу – студентка Міжнародного гуманітарного університету Анастасія Тернопольська. Когда я поступала, мне сказали, что действительно это очень поощряется, когда студенты МГУ занимаются спортом. Это достаточно хорошие условия, мне понравились соревнования. Честно, было тяжело, у меня первая соперница в бою была очень сильной. Я думала, что я не выиграю, но я выиграла, попала в финал. Ну и в финале тоже досталась достаточно такая трудная девочка. Вот. Но все равно второе место, считаю, это неплохо на чемпионате мира. Ножки включай! Годзюрю карате як стиль карате був заснований майстром Чоджуном Міягі з японської Окінави в 1928 році. Найменування го в перекладі з японської означає твердий, а дзю – м'який, рю – стиль. Твердий аспект передбачає постійне зміцнення розуму і тіла як бойових мистецтв. М'яка сторона відображає, що ніколи не слід зловживати своїми потребами, щоб завдавати людям біль без необхідності. Особливо цей стиль полюбляють діти. Ну, посередине хорошо и в конце. Соперники, они делали классные блоки. И шла к этому 7 месяцев, не занимаюсь больше года. И 2 первых места, 1 третье, 1 второе. Получила 2 первых места, эмоций много. И не думаю, что вот сейчас ты получил 2 первых места, и ты такой... И тебя все обнимают, молодец, молодец. И все думали, что мои друзья, многие, которые ко мне не очень хорошо относятся, они говорили, что ты была одна в категории. Но когда ты не один в категории, и ты реально получила эту медаль заслуженно, ты реально пахал, и ты это заслужил, это очень круто. Усі учасники були в захваті від проведених змагань і сподіваються, що такі масові міжнародні турніри стануть доброю традицією. Разом з нагородами гості також відвезуть яскраві враження про чемпіонат та Кубок світу.